Вітаю наших сестер Альбертинок, з якими тут у Львові уже протягом року співпрацюємо у нашому альбертинському служінні. Як представників Божого заслону, покрову Матінки Боскої. І тішаємося від того, що це місце дає можливість повернутися в життя абсолютно нормальними, новими елементами суспільства, наповнені Божою ласкою, Божою мудрістю. Мої дорогі, ми зустрічаємося в цей святковий вечір, так можна сказати, бо його споминаємо сьогодні. Цей нашої родині, родині великої, символічної, і завдяки життєвості і гостинності братів Альбертині і сестер Альбертинок зустрічаємося тут, в цьому домі, щоб розділити радість з приходу нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя. Навчи нас ділитися з другим, іншим, радістю, миром і пробаченням. Через Христа Господа нашого. Присяди. Тепер візьмемо до руки білий уклаток, який є символом Ісуса Христа, і поділимося з нашим сусідом, з нашими близькими. Ісус Марія, Марія, Мати, ласки і грешні, Божий Бога праведу. Пречиста діва, пречиста діва, з нагоди різдвяних свят, я вчора відвідав День Милосердя, була вечера з нашими підопічними, які переживають в цьому домі, які більше не можуть переживати у своїх домівках. І ми поділилися у білому платку, склали собі вітання з оказії різдвяних свят. Я бачу, яка була в них велика радість. Ми дякували сестрам Юзефіткам, що ними опікуються. І сьогодні ми зустрічаємося в другій родині, родині братів Альбертинців і сестер Альбертинок, які також тут збирають всіх бездомних, так можна сказати, які не мають власного дому, які тут кожного дня приходять, щоб разом зустрітися, разом спілкуватися, з'їсти теплий обід, а сьогодні також пережити цю святу ніч, поділитися платком, скласти собі взаємне вітання. Дякуємо Богу за те, що можемо допомагати людям найбідніейшим, можемо приймати на ноцлег. В тій хвилі маємо 40 бездомних мężczyzn. Маємо również кухню, яка 5 разів в тижні видає около 100 посілків. Także działa łaźnia i takie miejsce, gdzie mogą ubodzy się przebrać, wykąpać.